одного боку, нам необхідно забезпечити експорт, тому що експорт – це надходження валютної виручки в країну, це можливість далі підприємствам посіятись, це розвиток аграрного сектору. З іншого боку, нагадаю, що для завдання, для уряду є ключове завдання – це продовольча безпека країни. Тобто мінімальні запаси, які дадуть нам можливість спокійно прогодувати країну. Третє – це те, що стосується самого експорту. Експортувати пшеницю добре, але набагато краще експортувати додану вартість, продукти переробки. Тобто ми повинні експортувати фактично білок, перероблений, що дає можливість в країні набагато більше заробити. Тому треба проводити серйозні перемовини з нашими аграріями. І вчора ми, це було позавчора, у Наталки, коли були на засіданні колегії Міністерства фінансів, чітко постало питання щодо експортної підтримки з боку Ексімбанку. Тобто ресурси Ексімбанку повинні направлятись на кредитування аграрного сектору з тією метою, щоб ми не експортували зерно, а щоб ми експортували продукти переробки. Тобто це будівництво мережі, інфраструктури, заводів, які дадуть можливість з одного боку створити робочі місця в країні, з іншого боку більше заробити. Думаю, що треба нам буде провести відповідну зустріч з тими, хто хочуть отримати відповідну підтримку з боку Ексімбанка, для того, щоб розбудовувати мережу переробки сільськогосподарської продукції в країні. Це дасть можливість і всередині країни якісні ціни змінити, і дасть можливість йти в тому числі на ринки Європейського Союзу. Нагадаю, що у нас з 1 січня угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом набуде чинності. Ми з Наталкою вже коротко говорили з нашими європейськими партнерами з приводу того, що треба проводити перемовини щодо збільшення квот для української продукції в рамках зони вільної торгівлі, але квоти треба заповнювати якісною конкурентною продукцією. Тому питання продовольчої безпеки поставте собі, будь ласка, як дуже важливе завдання, і хотів би, щоб ви на уряді просто нам потім відзвітували, які обсяги зерна, у нас перехідні залишки і з чим ми вийдемо до наступного врожаю.